Цей ліс будуть вирубувати повністю. Йому 60 років. Але отакий він виріс метрів по 20 висоту. Загущені страшна, немає ніякої рослинності. Ось дубок лежить. І такий дубок піде на дрова. Йому теж 60 років. Такі дубки спилюють. Це не примхи лісника. Тут була комісія. Вона все зафіксувала. І одні пеньки остануться отакі, як зараз. Клейми були. Такі дерева в нас. 60 років проросли і такими рядами їх спилюють. І на дровник. Та же участь постигне й оцих дубків молоденьких. Всі будуть спилені. Всі будуть знищені. Тут не буде водитися птиця. Ліс займає площу десь гектарів 20. От такі обставини. От дубки лежать. Готові, рубані. Молоді. Яка в них життя і доля. Ряд вирубали, ну це тільки початок.